Привет, друзья! Канал МД Mania, Андрюха. Копаємо по скіфам сьогодні. Сьогодні ми втроєм вибрались на те місце, що спасибо одному камраду підказав. В общем, товчем. У мене вже був один сигнальчик, я викопав НАК. І слідуючий в мене пройшов, теж наконечничок. Зараз покажу вам, що я знайшов. В дальнейшем вішаю на себе телефон і постараюся вже сигнали зніматися онлайн. Дивимося. Так, перший наконечничок вообще був під травою. Вот такий вот маленький. Вот что-то не сильно фокусируется. І от випав в мене ще конченим сигналом ще один. Вот такий красавчик. Цей вже покрупнее і поінтересней. Така красота. Семечка. Ну, дивимося далі. Так, друзі. Пройшов у мене сигнальчик. 19 б'є. Хороший. Сейчас попробуем онлайн. Блин, корни. Оп. Викопали. Орет як сумасшедший. Так. Дивимося, що ми тут викопали. Оп. От, ребята, що це ми викопали? Це у нас монетка. Нежданчик, конечно, в цих краях. Но, тем не менее, це у нас копійка. Сейчас фокус словила чи ні. Вот, копеечка 1800, по-моему, 65 год. Не бачу точно. Да, 865. Вот такая красота. Сашка второй. Ну, нежданчиком, конечно, империя выпала. Но, тем не менее, приятненько. Бегаем дальше. Так, друзья, подошел камрад и вот такого рарика він подняв. 4 копейки 762. Если не ошибаюсь, це якийсь Петро. Павел Третій. Петро Третій. Павел. Павел? Ні, Петро. Павел один у нас був. Павел Третій. Це при Катерині II був. Він должен був зійти на престол. Петр Третій. Петр Третій, да. Петр Третій, да. Сохран, бомба, монета вообще класс. Дуже редко, конечно, находочка. Ну, поздравляем камрада. Копаем дальше. Ура! Спасибо лесу за это. Так, нашел я ще сигнальчик один. Ну, 11, 12, 14 по шкалі сипе. Сейчас пробуем. Можешь наконечничек. По VDI 13 показує. Де-то тут. І дивимося. Ой. Наверное, таки дробинка. А нет, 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 нет. Вот он. Вот он, красавчик.
Ну, чуть-чуть, конечно, подкисленный, но тем не менее. Тем не менее, ценок. Вот так вот. Вот такий крупненький наконечничек. Ну, ходим, шукаем. Так, друзі, словив я ще один сигнальчик. Ну, 11, 13, 14. Ну, громкенький, десь зверху. Так, дивимося, шукаємо. Так, оп. Єсть. Єсть красавець. Дивіться який. Оп. Каратиш такий. Вот он. Оп. Вот такий красивый наконечник. Опа. Опа. Вот это оно. Сережка кричить: не выключай. Сейчас, сейчас. Так, фокус, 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 фокус. Ловись фокус. Такую вещь надо по-любому зафокусировать. Вот она. Вот это да, красота. Черт, что оно по периоду. Ну, блин, вещь классно. Хотя печать. Я так всегда. Только я включаю, и Сережка находит. Нам надо рядом ходить. Так, ну шукаем дальше. Лес интересный. Так, друзья. Прошел мой хороший сигнальчик 19. Чутенько 19. Сковырнул и все равно йде. Викопав. О, не тільки викопав, я вже й побачив даже. От випав монітосик. Що це? Ох ти. Це у нас советик ранній. П'ятачела 24. Ще й в хорошому сохрані. От дивіться. Красота яка. Сохранчик обалденный, просто обалденный. Где-то я потерял своих ребят. Ну чуть и приборов. В общем, шукаем скифов, шукаем ребят. Поехали дальше. Так, друзья, прошел у меня хороший сигнальчик. 14-17. Не глибоко і, надіюсь, не без козирка. Строго 17. І таки глибоченько получилось, либо скатилась в ямку. Ух ти, блін. Корні. Ями. Шестнадцать, 17. Так. Надіюсь, хоч не ця. Як я? Та не юбка від снаряда. Ну. Ух ти. Нак. Дивіться, який крупний. Що ж він так дзвонив?
красиво. Оце крупнячок. О, ми тут, Олежка. От. Такий красавець. Ну, зачет. Сережка там кусок украшалочки нашел, ну, то потом в отчете покажу. Трем дальше. Дождик, слава богу, прошел. Вышло солнышко. О, красота. На голову уже практически не капає. Ходить можно. Та й діватися нам нікуди, потому що наша чуть-чуть просохла дорога. Дивимося. Так, друзі, не захотів знімати онлайн. Орала як сумасшедший, кидала в чорне. Почав попадатися тут мусор. І попало мені отаке свинцове красиве пряслице. Вообще бомбезне. Вот. Ой, выпало из рук. Красота. О. Крупне, ще таких я не знаходив. Ну і він з такими якимись візеруночками. От трем цей зольничок далі. Так, і на цьому же ж зольничку проходить у мене сигнальчик 16-14. Викопали. Не глибоко. Так. І дивимося, що ми тепер тут накопали. Оп. Есть ще один красавець. Есть, все онлайн. Все онлайн. Вот такие вот. Красотулечка. Ну, тру я далі. Це вже второй нак і пряслиця з цього зольника. Так, друзі, опять включився зольничка. Но не онлайн, потому що сигнальчик був глибоким. Он скопнув, ну, грубо говоря, практически штик. І в мене все-таки цвітний сигнальчик тут проявився. Так, дивимося, що ж я тут з глибини видернув. Оп. Та глубокий сигнал. О, ты. Есть наконечничек, причем с офигительной глубины. Вот такие вот малюк. Вот такий малючок. Блин. С нормальной глубины поднял. Ну, а мы трем дальше. Так, отчетик по находочкам. Успіли ми унести ноги. Пішов дощик. Це по моїм. Дві пуговки, п'ятак 24-го і копеечка Олександра 2-го 865-го. 11 наков. Вот таких красивых. По железкам 2 ножика, 2 проколки. Ну, Сережка сьогодні зробив усе і всіх. И вообще. И вообще. Вот такие вот перстеняка. Шикарнючий. И в офигительном состоянии 4 копейки. Просто бомба. Я їх ніколи А в чиї це руках вони не є? держав. Ты казал? Петро третій. Вот така красота. Ну и чуть-чуть там по пластике. Нак, советики. И все, да? Ну да. А, двушечка.
Красиво. І отакі якась привісочка з узорчиками. Кусок. Непонятний кусок. Ну, може якась типа фібулки були, може сюди іголка вставлялась. Хто знає. Якщо знаєте що, то в описанні. І настроєчки по кащею. Сьогодні ходив на 2 настройках, теж будуть в описанні під відео. По всім вопросам в інстаграмі. Теж в описанні під відео. Пока-пока.